Цілих $12 – це дуже багато за оригінальну пару нових левайсів з США 505 моделі. 32х30 розмір, дві пари. Замовник, якому я привіз ці дві пари, сказав, що якщо навіть йому не підійдуть по розміру, він їх просто перепродасть, бо ціна нереальна. $12, але за дві пари це 24 плюс 6 ще доставка по території США з магазину Wood. І ця пропозиція була в мене в Instagram в сторі, саме так це все виглядає. Плюс ви бачите, там посилання я залишаю, тому могли люди просто переходити самі купувати без проблем. Так от, що вийшло вже в Україні? Ці $12 помножити на 2, там 24, плюс 6 доставка по території США 30, це $15 за пару, і морською доставкою воно йшло, плило, це ще $4, плюс-мінус $19, коротше кажучи, 800 гривень вийшла одна пара оригінальних джинсів Levi's. Ну, просто вдумайтесь в це.